Диплом за кращу виставу отримала постановка «Солодка Даруся» режисера Ростислава Держипільського з Івано-Франківського національного академічного обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка, каже Василь Неволов. Порадував і Національний театр Івано-Франківський, який запропонував «Солодку Дарусю», уже свою візитівочку, яку в Україні добре знають, яка 11 сезонів активно працює, зростає, але не втратила свого дуже високого накалу і патріотичного, і художньо-емоційного. Люди думали, що ми зараз її поставили. Така вона актуальна зараз. А я кажу, ми її поставили 11 років тому. Ми не хотіли, щоб вона була актуальна. Ніхто подумати не міг, що от зараз така трагедія буде відбуватися в нашій країні. Це відбувалося в кінці 40-х років на Західній Україні. Зараз дуже подібні речі відбуваються на Сході України. У номінаціях за кращу режисуру та сценографію вистави перемога дісталася «Містерії Тарас» Тернопільського театру. Режисура та музичне вирішення вистави народного артиста України Олега Мосійчука. Я переболів, перемучився тим, що тяжко було знайти першу основу, просто який матеріал робити. Я перечитав масу п'єс. Ось, і так, скажімо, зважу це все з тим Шевченковим словом, потужним, могутнім, а це все так програє одразу. Ось, і усвідомлюючи те, хто буде йти до театру, я мав на меті таку штуку, щоб цю виставу дивилися всі, від, скажімо, тих, хто вже приходить усвідомлено в стіни театру, і до найстарших людей, які знають історію України. Головну нагороду гран-прі фестивалю отримала вистава Полтавського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені Миколи Гоголя «Політ над гніздом зозулі». Постановником вистави є режисер Херсонського театру імені Миколи Куліша Сергій Павлюк, котрий є і автором сценічної версії. Ми посвятили цю виставу кримським татарам, і саме монолог, який є у автора, в нас починається монолог татарською мовою. От. І саме, можливо, цей момент актуальності, коли влада намагається знищити особистість, це спілкування між людьми, розкриття людських душ. Те, що є в романі, те, по суті, є в нас, але це наша така оригінальна буде сценічна версія. Нагороду в номінації за кращу головну жіночу роль отримала заслужена артистка України Лариса Курманова за роль Голди у виставі «Теві Тевель» Хмельницького театру імені Михайла Старицького. Кращим виконавцем головної ролі серед чоловіків журі визначили заслужену артиста України Миколу Валівця за роль Теві у виставі Хмельницького театру. Поряд з трагедією народу йде отакий смішний, ви кажете, там десь якийсь говір, десь якийсь там прикол, там і так далі. Все. Подобається оця душевність велика, вона потребує дуже великих затрат, великої енергії і серця. От мене після кожної репетиції, я не викладаюсь, але воно, ти пропускаєш все одно через себе, і в чому вся прелість. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.